ця професія базується на точних розрахунках. Вона не терпить ніяких припущень чи спонтанних рішень. Вимагає технічної освіти, зібраності, уважності та високої особистої відповідальності. Герої нашої програми – інженери-проєктувальники. В цій роботі можна побачити народження об'єкта, від його початку і до кінцевого результату при житті. Не кожній професії, мабуть, можна побачити ось так от результат, який общедоступен, яким пользуються тисячі, а то й мільйони людей. Пан Володимир у професії вже понад 25 років. Закінчив автодорожний інститут зі спеціальністю інженер дорожнього руху. За розподіленням потрапив до Державного проєктного інституту. Наша специфіка – це ізучення транспортної ситуації в місті і создание такого проекта, который помогал бы разгружать или бороться с теми пробками, которые появились последние там 20 лет. На перший погляд, робота одноманітна. Збір технічних даних, математичні розрахунки, плубання над кресленням. Утім, це не так. Кожний проект унікальний. В ньому втілюються науково-технічні досягнення та власне авторське бачення. Было время, когда вот в 90-е годы я не работала несколько лет в этой профессии. Я очень скучала за ней. Ну, тогда вот было время, не было работы, как бы разваливался Советский Союз. Развалился. И очень скучала за этой работой, потому что работа очень интересная. Всегда что-то новое. Всегда приходится... Проекты совершенно новые, не похожи один на другой. Постоянно приходится работать головой, думать. В общем, очень интересно. Світлані любов до професії перейшла від батька. З дитинства вона захоплювалася його складною та цікавою роботою. Креслення – складні схеми та інженерні рішення, які розвивають усю цивілізацію. В професію я пішла благодаря своєму папі. У мене папа теж строїв город Київ, відстраював город Київ з 60-го року. Тобто він закінчив технікум, потім інститут будівельний, теж до сих пор, папі 72 роки, він до сих пор займається будівництвом, наприклад, на нашому республіканському стадіоні. Третій раз його відстраює. Робота командна і дуже відповідальна. Наразі ця група інженерів працює над столичною автодорогою «Червонозоряний Жуляни». Год назад мы сделали стадию проекта, запроектировали эту дорогу, был малый градсовет, то есть ее приняли, одобрили эту трассу, новую трассу, и как бы защитили проект в экспертизе государственной, и нам разрешили проектировать рабочие чертежи. Сейчас вот сделали вынос трассы в натуру, выдали мы чертежи выноса трассы в натуру, а сейчас занимаемся рабочими чертежами, то есть делаем вертикальную планировку, проектируем откосы, поперечные профили делаем, продольные профили. Протягом останніх 10 років навантаження на траси щорічно зростало на 5%. Інженер-проєктувальник має розрахувати кожну деталь, передбачити сучасні і майбутні навантаження, кліматичні ризики, попередити все, що може зробити експлуатацію об'єкта небезпечною. На кожному об'єкті є головний інженер проєкту. От в нашому інституті їх 7 чоловік. На кожному об'єкті закріпляється як головний інженер проєкту, який відповідає, причому пожизненно, за качество цього проєкту. Виїжджає на авторський обзор на об'єкті. На об'єкті, як правило, проводяться оперативні засідання штабу будівництва. Інженер-проєктувальник не лише розробляє проєкт. Він здійснює нагляд за перебігом робіт та проводить професійні консультації впродовж всього будівництва. Найголовніший вопрос був добитися безперервного рухання по Дніпровському шосе. Це буде створено благодаря совмещенню полос, они будут ближе находиться за счет разделительной полосы, мы ее сужаем. Поэтому мы добьемся беспрерывного движения по Дніпровському шоссе, ну и, как говорится, все будет просто отлично. Розв'язка біля мосту метро у столиці – це ще один об'єкт, над яким працює проєктний інститут. Потік машин, що з'їжджає з мосту на набережне шосе, упирається у світлофор. Так щоранку утворюється масштабний затор. Інженерне рішення було знайдено.
збудувати естакаду. Сроки здачі естакади – це кінець цього року. Буде фінансування, я думаю, естакада буде здана вовремя. Євген – інженер-початківець. У професії третій рік. Його улюблена справа – проєктування дорожніх розв'язок та магістралей. Про свій вибір жодного разу не шкодував. Ну, я ще з дитинства мечтаю строїти роботу на благо Родини. Тому однозначно йшов в строїтельний вуз. Ну, вибрав як один із лучших транспортних університетів і дорожньо-строїтельний факультет. Уже на третьому курсі я непосередньо пообщався з кафедром, з мозговим. І він мені посоветував наш Київпроєкт, як найіменитий із проєктних організацій. Непосередньо туди я звернувся, мене взяли, до сих пор там працюю і не жалію. Щоб стати інженером-проєктувальником, необхідно отримати профільну освіту в будівельному, архітектурному або транспортному вузі. Такий спеціаліст має досконало вивчити методи проєктування, вміти проводити техніко-економічні розрахунки, знати стандарти та технічні умови, розуміти соціальні та екологічні наслідки. Та головне – практика. На сьогоднішній день, поки наука або університети, інститути, вони трохи віддалені від практики. Я не хочу сказати, що забудьте все, що ви вчили в інституті і починайте все заново. Но тем не менее, приходится очень достаточно серьезно подготавливать студентов. Поэтому мы в нашей практике, нашего института, мы берем где-то третий-четвертый курс, вторую занятость студента. По секрету от институтов мы их тут, они полдня работают. Ну и как к моменту окончания института, вот я как член государственных экзаменационных комиссий вижу, что люди, которые уже в профессии, они гораздо підготовлення, здають дипломи. Спеціалістів не вистачає. Інженери-проєктувальники конче потрібні. І якщо ця професія все ж таки стає улюбленою, вони залишаються вірними їй все своє життя. Постійно все нове. Нові технології з'являються. Досконалюється. Ми ж раніше проєктували, коли я ще навчався техніками, проєктували все ще олівцями, лінійками. А тепер вже це все робиться в комп'ютері, де можна зробити 3D-модель цієї всієї споруди. Хотілося б розбудувати велику розв'язку в 2-3 уровнях. Ось така от мрія. Після тебе залишається построєне сооружение. Вот, скажем так, в этом весь смысл нашей работы, что как вот в городе, в любом живом организме, улицы и дороги – это артерии. Вот чем больше этих артерий, тем, скажем так, этот живой организм дышит и живет полноценно, полнокровной жизнью. Державна служба зайнятості. Алло, я теж мрію про роботу. Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.